порівнянні із попереднім півріччям українська протиповітряна оборона, вона стала перехоплювати менше російських ракет. За останні 6 місяців стало відомо, що наша протиповітряна оборона, їй вдалося збити 46% ракет, за попереднє півріччя 73%. Про це інформує видання The Wall Street Journal. Минулого місяця показник перехоплення впав до 30% ракет. Відзначається, що погіршення ефективності української ППО відбувається на тлі того, що Росія збільшує кількість безпілотників і ракетних атак, а також запускає все більше зброї, яку важко вразити, наприклад, балістичні ракети. Крім того, у Києві закінчуються боєприпаси для поставлених Заходом систем «Патріот». Речник Збройних сил України пояснив виданню, що перехоплення більшої кількості атак призводить до виснаження запасів боєприпасів, а великі обстріли можуть перевантажити українську оборону, оскільки системи ППО іноді не встигають перезаряджатися достатньо швидко. Тут виникає насправді логічне питання. Судячи з заяв, західним партнерам важливо, аби Україна вистояла та перемогла. Натомість ми бачимо те, що союзні нам країни бояться якоїсь ескалації з боку Російської Федерації. Наприклад, уряд Німеччини продовжує вважати, що можливість залучення літаків або засобів ППО країн НАТО для відбиття російських атак, принаймні над західною частиною України, стане, цитую, безпосереднім втягуванням Альянсу в конфлікт. Ще на початку були дискусії щодо створення безполітної зони над Україною, яку могли би забезпечити літаки НАТО. Ми відхилили це тоді з важким серцем, адже дійшли висновку, що це буде перетином межі до прямої участі НАТО у війні в Україні. Те ж саме стосується і пропозицій, які висловлюються наразі в тому чи іншому світлі. Зараз найважливішим є забезпечити Україну системами ППО. Цим виходить, знаєте, досить така дивна історія, що насправді на Заході сидять люди, які прекрасно розуміють, до чого, власне, готується Путін, на які звірства він направду здатен. І говорячи, власне, про партнерів і самого Путіна, ви бачили ці кадрові перестановки, які відбулися вчора на Росії. Вони просто, насправді, здивували і західний світ, і Україну, направду, і наших експертів. Це активно обговорювалося вчора. Сергія Шойгу, я нагадаю, звільнили з посади міністра оборони РФ. І він обіймав цю посаду з 2012 року. Його було призначено на посаду секретаря Радбезу РФ, тобто на місце Патрушева. А Патрушева натомість відправили в нікуди.